тяжело споразил, да? Не, я думаю, это просто зубово. Ну, теперь что, да? Герой совершенно, да? Мокро даже. Не, ну зашли, якщо влажно підсушив, сухенька, все. Це ж приїхали на пасіку, беремо пробу зробити, спокійні, другу, а заливаєш одразу спіртом. Коментар, Ярослав. Так, спочатку виложую жоли в чашку Петрі. Таким чином. Потім підготовлюю предмети спільниця. Головне тут знайти скотч, кінець. Завтра. Для мене теж все. Таким чином воно все проходить. Так, потім приклею скельці до скотчу. Отак от. Все. Скільки мені потрібно? Відрізаю. Зразу ж готую ополіточку, так, якщо можна це сказати. Ну і тут ми напишемо, що це четверта сім'я, ручки зараз у мене немає, може поруч. Так, потім дістаю бджоли і відриваю так рукою крило і прилюпую. Перше воно завжди так ліпиться погано, тому що немає вологи, нічого. Праве крило, так? Да, праве крило беру отак от за спинку чи за грудку, неважливо. І все. Ну, я пропоную вам спробувати. Ні-ні, ти до кінця все як положено, а ми потім... С ассистентом проще. Потому что они же нас учатся. Давайте якось покрасивее. Да ладно. Макияж. Главное комментарий. Да. Это я хочу, чтобы... Это можно да, и так 50 раз, да? Да, це набагато простіше. Руками набагато простіше, так як можна пінцетом чим хочеш. Пінцетом, мені здається, що крила псуються. Да, трошки розривається. На скельце поміщається, класно поміщається 42 крила. Все інше треба вміщати. Ну, знову ж таки, є різні скельця, але на оці мої 42, то в кого там більше буде бджіл? Скельця – це лабораторні, так? Лабораторні скельця, так. Предмети скельця. Продаються оптом, де їх можна придати? Оптом продаються. Ну, лабораторні техніки будь-які, я думаю, продають вам заробки. В інтернеті вбив вам балиці купили. В аптеці можна. Медтехніка є. Медтехніка була немає, аптеки немає. В інтернет зайди. Та я купив собі. Купив собі пінцет. Ну так же. А ти теж пінцетом не вмієш. Так же. Ну я тільки ще розказую. Мені Лена отриває, вже все потім. Просто у нас дні вот это крило подрывало, а я собі беру крило палочку, ну, мокру палочку взяв. Ну, це другий варіант. Після цього буде другий майстер-клас. Артем Анатолійович, покажи. Та немає. Так і асистента ж немає. Асистента немає. З асистента немає. Без Лени він немає. Ну, ось це крило, мені здається, з дефектом. Не росте. Оце ж проблема мокрих оцих крил. Не розкрите? Мокре крило, воно, коротше, буває так звертується, що якщо ви його десь в кульочок, то не в кульочок, а марлечку замотали, чи закрутили, то, коротше, це вжили всі такі голови. В принципі, у мене проблем не буває з цими мокрими крилами. Вони ж сухуваті були, їх тільки розмочив. То... Так подіймо, коли вони мокрі, то вони мокрі постійно.
ще скручені кульочки. Це особливості цього. Ярослава цієї питання. Добре, я ще раз повторюсь, нема в мене з цим проблем. Я якщо беру бджіл на аналіз, то це запас там, не знаю, 5-7 штучок. Можна й 100. Да. Це мої були перші спроби, то крила дійсно рвалися. Зараз, зараз можливо, одне-два зіпсується. Отлично. Отак от я підрівнюю. Треба, щоб руки були сухі, воно тобі набагато простіше виходить. Хорошо, класно. Отак от все. Сорочку Ярославу треба, щоб руки сухі були. Та ні, нехай. І притулуємо отак. Все. І ось номер 4, так? Бачиш, він мокрий. Номер 4. Номер сім'ї просто така. Чи виховує? Номер сім'ї. Потім це все діло завернув і ще раз зафіксував скотчем. Сам додумався. Сам додумався. Авторське свідоцтво. Ну і якщо, якщо є бажання, давайте проекспериментуємо. А тепер тобі результат. А тепер ти результат вже був. Тільки ж під мікроскоп. Зараз перевіримо ще. Зараз перевіримо. Давайте сідаємо. Сідаємо. А результати мікроскопа є? З собою? Так. Ну, имеется в виду, щоб сравнити. Так. Що в результаті? Десь є. Що в результаті вийшло? Попитався на ніхто, але не вийшло. Ага. Зараз. За хвилиночку я підключусь. Через чат. Скільки? Півдвоє, да? Так, ще. Вже ж там надо. Вчасно виграє, так? Час 30. Час виходити отсюди. Так, ну і ось подивіться. Ми бачимо наші крильця. Я буду фотографувати по 6 крил. Так. 6 крил і далі ж тоді користуємося тільки ними. Те все інше нас не цікаве. Ну і ось рахую. Це наступний. Фотографії, які зразу вже. 14 штук, так? Зберігаємо. Це я. Це наше. Папочки, що прізвище? Мороз. Мороз. Мороз 2017. І, ну, тут я теж роблю папки, так як не одну сім'ю проходжу. Четверта, так? Четверта сім'я, це чи що? Люба. Четверта. Четверта. Ну і сюди зберіг. Номерую фотографію. Це буде перша в мене. Це виходить друга. І ось третя. Все, ці фотографії ми можемо Flugel Index, і запускаємо ваші фотографії. Тільки по одній. На лоб можна сказати, що це зробили? Ну, а замістити. Вже набито таке. Так, ну, якщо ці дані не вводиш, що не роботає, чи роботає? Спустимо. Роботає, тоді важко кінці збудуть. І де облідалась, в моєму випадку, повітря, я ще не буде нічого. Якщо не повітря, там є? Так, є. Так от я виставляю і хочу. Зараз замінити. Тут просто різні температури. Тут просто
Ого, тут же кубіталка така, короче, до трьох буде. Тут, так, да, 3, 3 на 9, 21 клас. Я дуже... Короче, карненько буде. Карненько? Ні, та і тут кубіталка висока. Коли не поспішаючи все робити, то фотографії набагато краще виходять. І якщо попрацювати з освітленням, так, то тепер відкриваємо наступну. І... Так, все зберігаємо. Видно, що волосатий якийсь родив, коротше, як маю. Я стараюсь дуже добре проклацати кубітальну кубі, так як ми, в принципі, рівняємось на неї. Це номер 4, да? Тобто це робили мікроскопом, ну, обичним мікроскопом, тобто вручну. А це то, що вийшло так. Яка вжала? Що це вийшло? Ну, це сам перший запорус. Це зрозуміло. Це, коротше, основа не грошима цьому дивіться. Ну, наприклад, я не спекував, але тут пішли типові. Подивіться, 19-30 клас, 50%. Ще важко говорити, через те, що 16 учився, на все вибір. Це була основа не спекувати, тому що 4% все-таки пройшла.
Спасибо за уважение. На следующую зустріч без двох листковых, списанных таким дрібним шрифтом, не приїжджать. Артем Анатольевич, замечание принимается. В том случае, если попередження про зустріч, уже прозвучало. За два дня, не знаю, за що планується. До вас, до Людмили Михайлівни, і до ще декількох чоловік буде більше. Три з темами, які треба буде висвітлювати наші робочі руки на слідуючому заліку. На цьому всім дякую, до побачення.